Привіт всім. Сьогодні про капусточку. Ми тут посадили на цьому полі. У нас тут 15 соток посадили капусту. 3,5 тисячі у нас цвітної капусти 55-днівної, 6-днівної. Ось так вона сьогодні пішла. Пішла дуже добре. Зараз ми її підкармлюємо. Підкармлюємо карбамідом. Неділю назад перед цим підкармлювали 20-20-20. Дали на цей участок 9 кг. Тут у нас йде 75-днівна капусточка. Капуста сорт Аванте. Ну, нам сподобалось. Як підкормили за тиждень, вона в рази три більше стала, чим була. Зараз ми підкармлюємо. Підкармлюємо просто так електрополяризатором таким, пушкою нашою. Підключаємо до краника. І розбавляємо ми. У нас така є ну, типу бочечки, розбавляємо там мочовину, селітру і доливаємо раз за разом. І воно у нас йде через шланг рівномірно підкармлює нашу капусточку. То у нас такий спосіб сподобався. Підкармлює на кожному почти полі. То ось така от наша капусточка. Нічого не їсть, були бризкали. Зараз у нас такі похмурі дні. Тиждень такі дощі та холода. Ми думаємо, підкормимо, щоб краще селітра подійснила, може вона карбамід. То дивимося. Сьогодні у нас 7 червня. То думаємо, встигнемо з цією капустою. Бо у нас ще є агроволокно, то якщо що, вдруг накриємо агроволокном з цвітною капустою, ми точно встигнемо, бо у нас для 55-днівна мусимо встигнути. А от з цією, ну, по підрахункам, повинно бути в кінці, в середині десь листопада має бути капуста. Хоча вже, ось як бачимо, щось починає таке трохи в'язати головку, чуть-чуть, то все може бути. Дивимося, підписуємося, там є відео, коли ми її садили. Як ми її садили? Садили ми 40 см капусти від капусти в шахматному порядку. На таку територію у нас пішло по 3,5 кожної. Це 7 тисяч капусти на 14 соток, десь 14-15 соток тут. То ми так не загущували її, щоб вона швидше і краще більше виросла. Бо перед цим були раз ми весною рані загустили трохи капусту, то у нас вона вийшла невеличка, менші головки. І довше йшла. Чим ширше ми розсадили, тим вона більша була, налитіша і краще.